На ринку персики майже на кожному з прилавків, де торгують городиною. Пані Валентина обожнює цей фрукт, тому вдома вирощує декілька сортів. Ми тільки закриваємо полуспілі, коли вони ще не зовсім зазріли, ми закриваємо як компот. Не то, що компот, а в основному одні персики сиропом заливаємо і відкриваємо зимою, вони як свіжі. Ціна за кілограм плодів на ринку стартує від 35 гривень. Чим більше розмір, тим дорожче, розповідають продавці. Дозрілі персики мають сильний насичений аромат. Якщо хочете обрати найсолодший фрукт, купуйте з білою або ж рожевою м'якотю. Не зовсім спілий, він буде весь в п'ятнах. Полузрілий треба знімати почти. Він, якщо полежить день, він вже спілий. Ну, дня 4-5. Продавці додають, коли купуєте персики, обов'язково розламайте їх навпіл. Плід із сухою та зморщеною кісточкою, сильно оброблений хімікатами. Та продавчиня Ніна запевняє, зараз на ринку ця продукція з місцевих огородів, тож купують активно. Сюди табаски зелені взагалі добре беруть. Такий час теж я вже 2 ящики торгував. Мені ще чуть позже привезли товар. 3 ящики. Раніше людей багато було, зараз дуже мало людей. Тому що 3 ящики. Медики розповідають, персик багатий на вітаміни А, Б. Він укріплює імунітет, покращує настрій. Корисний для людей, які мають понижену кислотність та серцево-судинні захворювання. Проте декому все ж варто куштувати цей смаколик обережно. Пацієнтам з гастритами, з язвами не рекомендовано. Пацієнтам з сахарним діабетом персики треба употребляти з осторожністю. Якщо починають підгнівати, треба утилізувати. Лікар додає, перед вживанням персик обов'язково треба мити, адже пилок на його пуху може викликати алергію. Анна Мальцева, Кирило Піхно, телеканал Донбас.